При електронній мікроскопії нирки виявлені канальці, які вистелені кубічним епітелієм. В епітелії розрізняють світлі та темні клітини. В світлих клітинах мало органел, цитоплазма утворює складки. Ці клітини забезпечують реабсорбцію води з первинної сечі у кров. Темні клітини забудовою і функцією нагадують паріетальні клітини шлунку, які канальці представлені на електронограмі. Виділяємо головні чи ключові слова даного тесту. Ну, перш за все, нирка. Тобто мова йде про канальці нирки. Стінка канальців вистелена чи утворена кубічним епітелієм. Серед клітин цього епітелію розрізняють світлі та темні клітини. Функція світлих клітин – реабсорбція води. Функція темних клітин нагадує функцію паріетальних клітин шлунку, тобто вони виділяють аж та хлор йони, в результаті чого утворюється соляна кислота. Звичайно, в дуже невеликій кількості. Які ж канальці представлені на електронограмі? Читаємо відповіді. Перша відповідь – проксимальні канальці. Стінка проксимальних канальців утворена одним шаром призматичних клітин з мікроворсинками на апікальному полюсі та вгинаннями плазмолеми на базальному. Таких клітин в тесті ми не бачимо. Тобто, відповідь А, скоріше всього, невірна. Відповідь Б. Дистальні канальці. Стінка цих канальців вистелена одношаровим призматичним епітелієм, який не має мікроворсинок на апікальному полюсі, але має вгинання плазмолеми на базальному. Тобто, в складі теста таких клітин теж немає. Відповідь Б теж, скоріше всього, неправильна. Це висхідні канальці петлі Генле. Та, власне, як і несхідні канальці петлі Генле. Хочу звернути вашу увагу, що тут не зовсім точно говориться в відповідях С і Д, тому що висхідних канальців петлі Генле і несхідних канальців петлі Генле нема. Є несхідна частина петлі Генле і висхідна частина петлі Генле. І все це утворює тонкий каналець. Так от, стінка тонкого каналця утворена пласкими епітеліальними клітинами, яких теж в тесті немає. Ну і нарешті відповідь Е – збірні ниркові трубочки. Їх стінка утворена кубічним епітелієм, в складі якого розрізняють світлі та темні клітини. Тобто, правильна відповідь на тестове завдання – це відповідь Е – збірні ниркові трубочки.